Костянтин Карцев виїхав з Маріуполя наприкінці березня 2022 року. Чоловік розповів, отримує виплати для переселенців та проживає в Тернополі. В Маріуполі в нас згоріли або знесли наші квартири, які там збирали, купували протягом все життя. Ми, наші батьки, наші дідусі, бабусі. Крім самої квартири, все те, що є там всередині, але воно або згоріло, або було знесено бульдозером, окупантами. То, власне, все, що от було, воно зникло. На запитання, на що вистачає цих коштів, Костянтин Карцев відповів. Чи вистачить 2000 на місяць, щоб отримати все, що ми отримували, скажімо так, певний час? Звичайно, що ні. Тому ці виплати, ну я так, знаєте, філософськи до цього ставлюся, ці виплати, вони допомагають нам орендувати житло в інших областях. Тобто все інше, або треба йти працювати, що ми і робимо. З 1 серпня виплати не продовжуватимуть переселенцям, які повернулися до своїх домівок. Також не виплачуватимуть гроші людям, які перебувають за кордоном понад 30 календарних днів поспіль, без обґрунтованих причин. Про це під час брифінгу повідомила директорка Департаменту соцзахисту населення обласної військової адміністрації Оксана Смолій. З 1 вересня допомога продовжується для тих громадян, чий майновий стан потребує такої підтримки. І не продовжується для громадян, чий майновий стан дозволяє здійснювати суттєві витрати без допомоги держави. Зокрема, з 1 вересня виплату буде припинено тим переселенцям, які з моменту ухвалення постанови придбали новий транспортний засіб, з року випуску якого минуло менше, ніж 5 років, крім авто, придбаних волонтерами та переданих на потреби оборони країни, придбали на суму понад 100 тисяч гривень земельну ділянку, квартиру, будинок, крім житла, отриманого коштом державного чи місцевого бюджету. Також мають на депозитному банківському рахунку кошти загальною сумою понад 100 тисяч гривень. Згідно з постановою Кабінету міністрів, сума виплати не зміниться. Для людей з інвалідністю та дітей – 3 тисячі гривень та для інших – 2 тисячі гривень. На Тернопільщині зареєстровано 75 тисяч переселенців, розповіла Оксана Смолій. Тетяна Панченко, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.